Пластуни Василь Довгань, Яна Петльована та Оксана Горбач заносять вифлеємський вогонь до станиці у Тернополі. Його привезли із Відня. Дуже багато було різних патріотичних організацій, які з різних країн світу, які хотіли отримати вогонь. Скаут-дівчинка з Відня їхала до Вифлеєму, привезла цей вогонь, і всі делегації, відповідно, по черзі отримували цей вогонь в Відні. Це відбулося 14 грудня, якраз там всі ці церемонії відбувалися. Сеньорка-прихильниця з Бараської станиці «Пласт» Оксана Горбач по вифлеємський вогонь до Відня їздила вперше. Вона розповіла, як відбувалася передача. Це дійсно було містичне дійство передачі цього вогнику від свічки до свічки, від людини до людини і поширення цього вифлеємського вогню через безліч кордонів і дійсно до тих людей, які потребують цього тепла, любові, єдності, злагоди. Цей вогонь, він може бути запаленим до 19 січня. Тарас Бурак, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль.